Доброго дня. Ми багатодітна родина, яка вимушена була переїхати із свого населеного пункту в інший. Наразі я маю 4 дітей. Ми зараз проживаємо, ми знімаємо житло, в якому треба зробити опалення та водопостачання. Спочатку, коли почалася війна, ми вимушені були сидіти в погребі, діти були дуже злякані і понівечені. Соціальну допомогу ми не оформлялись як ВПО, тобто у нас її немає. Орендна плата хоч і не дуже велика, але ж все-таки ми проживали в Сумській області. Наразі ми також проживаємо в Сумській області, але трошки далі від кордону, того, що там, де ми проживали, до кордону майже 5 кілометрів. Там і досі обстріли, і знаходитись там було дуже важко. Але скоро йде весна, і треба вдіти дітей, посадити якийсь город, і у нас якби то грошей не вистачає. Гроші йдуть за орендну плату та на харчування, і то їх не вистачає. Тому дуже ми просимо вашої допомоги.